І до ситуації на прикордоні з окупантами, зокрема, росіяни обстрілювали Дніпропетровщину з артилерії та атакували безпілотниками. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Зранку російська армія била по Покровській громаді, пошкоджено два приватні будинки, господарську споруду, легковик та лінію електропередач. Напередодні ввечері ворог гатив по Марганецькій громаді та Нікополю, влучив у приватний будинок, господарську споруду, авто та нежитлову будівлю, зачепило лінію електропередач також. І російська армія обстріляла Сумщину вночі. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Окупанти били по Юнаківській громаді з міномету. Зафіксовано 5 вибухів. Напередодні ворог 5 разів обстрілював прикордонні території та населені пункти Сумщини. Лунало 35 вибухів. Під ворожим вогнем були Юнаківська, Краснопільська, Великописарівська та Знобновгородська громади. Долучаємо до ефіру Андрія Демченка, речника Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаємо вас. Добрий ранок, студія. Доброго ранку. І вам про Сумщину, що не згадали. 5 разів поспіль обстрілювали прикордонні райони, населені пункти. Власне, а наскільки вони, ну, ворог, росіяни обстрілюють прикордоння, можливо, в інших місцинах? Вам слово. Ну, власне, ворог щоденно обстрілює три області на кордоні з країною-агресором, це і в межах Чернігівської, в межах Сумської, в межах Харківської. За останній час ми бачимо, можливо, навіть дещо меншу кількість обстрілів, ніж це було раніше, але фактично ці обстріли не припиняються, і ворог застосовує різноманітне озброєння для того, щоб наносити удари. До прикладу, якщо порівняти весняні місяці, то щомісяця кількість обстрілів коливалася десь на рівні понад 3000 обстрілів кожного місяця весною, а зараз з початку цього місяця зафіксовано близько 1000 обстрілів. Ну, але знову ж таки, більшість атак росіян під час того, коли вони обстрілюють українську територію, приходяться по населеним пунктам, через що страждають мирні люди, які проживають в прикордонні, бо нищиться і інфраструктура, знищуються будинки мирних людей. Ну і, на жаль, є і загибель, а також і травмування людей від таких дій ворога. Державна прикордонна служба щоденно затримує порушників кордону, і не тільки поодиноких, цілі групи. Минулого тижня ми бачили, що ви зупинили вантажівку, в якій була 41 людина всередині. Наскільки зараз часто взагалі ви фіксуєте спроби перетину кордону саме такими великими групами? Ну, на щастя, таких великих груп, їх немає, скажімо так, великій кількості, але за останній період певна зухвалість дій таких злочинних груп, які обіцяють людям сприяння в незаконному перетині кордону, показує, що все ж таки вони також намагаються великими групами доставляти людей до кордону і в подальшому намагатися, знову ж таки, певними великими групами переправити їх через лінію кордону. Бо, як правило, щоденно, як ви зазначили, ми затримуємо порушників кордону. Вони можуть йти як поодиноко, так і невеличкими групами. Але за останній час кількість виявлених або зафіксованих великих груп дещо збільшилася. Проте ми продовжуємо в подальшому проводити дії з затриманими для того, щоб встановити і організаторів, і пособників, і вийти на ці схеми для того, щоб припинити їхні дії. Так, а скільки таких груп вам вдалося викрити від початку повномасштабного вторгнення? Ну, за час дії воєнного стану нашими оперативними співробітниками у співпраці з іншими правоохоронними органами викрито щонайменше 480 таких злочинних груп, які обіцяли людям сприяння, спеціалізувалися на тому, що доправляли людей до кордону для того, щоб в подальшому допомогти їм незаконно перетнути кордон. І, власне, це велика кількість людей, які входили до цих злочинних груп, бо це, власне, і організатори, це також і посібники, які супроводжують людей до кордону. І зазначу, що за такі дії, як і організаторам, так і пособникам, передбачена кримінальна відповідальність відповідно до 332 статті Кримінального кодексу України за незаконне переправлення людей через кордон.
Щодо ситуації з незаконопритним кордоном, от як прикордонники посилюють, можливо, нагляд за місцевістю біля ті ж річки Тиса, щоб не допустити цей саме незаконний перетин? Адже проблема вона була актуальною як вже понад 2 роки тому, так і сьогодні. Ну, це, можливо, у суспільства просто більше прикута увага до напрямку річки Тиса, де проходить кордон, бо, можливо, нестандартно, якщо порівнювати просто з сухопутною ділянкою кордону, але все ж таки більшість спроб ми фіксуємо не лише на напрямку річки Тиса, де проходить лінія кордону, а й на інших ділянках, в тому числі і на напрямку важкодоступних гірських місцевостей. Для того, щоб упереджувати такі спроби, то, власне, ми посилюємо не лише нашу лінію державного кордону, збільшуючи кількість прикордонних нарядів. Це також і групи, які працюють в прикордонні. І, звісно, що збільшується кількість технічних засобів контролю за місцевості, в тому числі і фотопастки, це в тому числі і камери відеоспостереження, а також це і використання безпілотних літальних апаратів, за допомогою яких ми намагаємося викрити спроби ще підготовки або формування груп, які намагаються дістатися в подальшому до лінії кордону. Пане Андрію, росіяни поширювали і ПСО про замінування Тиси. Чи взагалі вам часто доводиться протидіяти інформаційним атакам російським? Досить часто поширюється неправдива інформація, в тому числі і ворогом, коли неодноразово ми спростовували інформацію про замінування західної ділянки кордону, бо це не відповідає дійсності взагалі. Це досить часто також вкидується інформація щодо перетину кордону і обмежень, які діють на кордоні. Зазначу, що фактично по кілька разів на місяць такі інформації з'являються в інформаційному просторі, і нам доводиться на них реагувати для того, щоб доводити до людей правдиву, об'єктивну інформацію, а не велися вони на ворожі вкиди. Ну що ж, дякуємо за розмову. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами в ефірі.